Друзі мої дорогі, всім привіт! Сьогодні 11 червня, 25 рік, і ми з вами зустрічаємося в новому відео. Вчора мої глядачі надсилали мені повідомлення: Аліно, що там в Києві? Друзі, пронесло і на цей раз. Але зараз ми з вами детальніше поговоримо з приводу вчорашнього. Значить, що я хочу вам сказати, друзі мої дорогі. Відходимо ми всі, як завжди, відходимо від того, що сталося в Україні. Ось дивіться. Півонії, мої улюблені квіти. Дивилися минулу серію мою? Отам я заходила з цим букетом у Володимирський собор на Свято-Трійці. Бачите, вже розпустились півонії і пахнуть на всю. Забрала із кімнати своєї сюди на кухню, поки відео знімаю, забрала. Ну, коротше, всі ми відходимо від того, що сталося вчора. В ніч з 9 на 10 червня. От нічка 10 червня була така гучна, що я давно-давно не пам'ятаю таких ночей. Вони всі, знаєте, такі неспокійні, всі ці ночі. Але це було щось, ви знаєте, кожну хвилину летіли шахеди. Вони не зупинялися. Таке враження, що їх 1 мільйон штук направили на нас. Ну це ж просто, капець. Коротше, друзі, ви всі знаєте, що Харків постраждав. Серед поранених 5 дітей. І багатоквартирний будинок, і БПЛА летіли Герань-2. На Одещину, на саму Одесу, ви знаєте, пологовий будинок постраждав. І на Одещину летіло. Постраждали дачні будинки, легкові автомобілі, засоби, плавзасоби цивільні. Да? От, ну і що мене вразило в цьому всьому, так це те, що вони знову на пологовий будинок запровадили отаку атаку. На пологовий будинок, сам символ життя. Ну як так можна? Люди добрі, це взагалі не люди вони чи що, я не знаю. А в Києві, друзі, із 10 районів нашого міста 7 районів постраждали. 7. І дивіться, уже завершена ліквідація наслідків цього всього Армагеддону. І, значить, брали участь 440 працівників ДСНС. 100 одиниць техніки, навіть гелікоптер тушив пожежу, навіть гелікоптер. Оболонський район постраждав, там багатоквартирний будинок у ЖК «Навігатор». 1 людина загинула, 4 поранених, ось така от статистика. Друзі, а саме головне, що мене вразило в цій всій ситуації, це що вони вже свої кігті навострили на Софійський собор. Під час цього обстрілу Києва вони ж, вибух зачепив Софійський собор. А ви знаєте чудово, що там я знімала безліч разів. До речі, у мене було в плані на цьому тижні, я таки піду в Софійський собор, тому що в мене по плану відвідування Софійського собору і вам це все показувати. Ви знаєте, що Софійський собор я показувала у себе на каналі 100 разів. Але у мене по плану літній вояж туди, і я ж це якраз хотіла. Як я вчора дізналася, що постраждав Софійський собор в Києві, так мені аж дурно стало. Друзі, це вже взагалі. І ви знаєте мій контент чудово. Друзі, ви чудово знаєте мій контент. Зараз я вам покажу один коментар.
Отже, рубрика «Ваші коментарі». Я чудово пам'ятаю цю глядачку, це Наталія Левченко. Вона завжди такі коментарі неоднозначні пише, завжди, я вже помітила це. І от людина пише, значить, хочете російською вести блог, це ваше право, головне показуйте наш Київ. Багато людей за кордоном ностальгують, і їм цікаво дивитися рідне місто. Шановні, знаєте, і це пишеться з такою претензією, що показуйте Київ. Якщо б багато людей ностальгували за Києвом, у мене були б дуже чудові просмотри, перегляди моїх відео. Тому що я показую суцільний Київ. Я показую суцільний Київ. Хоча в мене влоговий канал, на якому я показую сімейний затишок, наші застілля я показую любов у тому сенсі, що це, знаєте, любов до всього. І хто сповідує сімейні цінності, я завжди цих людей запрошую до себе на канал, друзі. І що ще я знімаю? Безліч Києва. У мене вже дуже багато серій Києва, де в мене прогулянки історичним центром Києва, іншими районами Києва. Для цього, Наталія Левченко, треба просто дивитися канал. Ви його не дивитеся, якщо ви пишете. Продовжую далі її коментар. Саме побільше київських локацій і показувати нашу реальність, як вона є. Це вам збільшить перегляди. Не прикрашати, не нівелювати якісь погані речі, які маємо наразі, а саме об'єктивну картину. Якщо прикрашати, то кажуть, так, все ж чудово в Києві, а як невимовно страшно буває, особливо по ночах, треба теж розказувати, що ми маємо. Наталія Левченко точно не дивиться мій канал, тому що я постійно у своїх відео показую обстріли. Я направляю камеру, оскільки ми лежимо на ліжку, я вночі, коли не біжу там в туалет, в ванну, між стінами ховатися, я направляю камеру на шафу, і всі, хто знає мій канал, ви вже знаєте, що і я говорю, коментую або просто мовчу під час того, як лунають звуки шахедів, ракет і так далі. Тобто обстріли я показую обов'язково вночі, майже в кожній серії. Так що, Наталія Левченко, ніхто нічого не прикрашає, я показую, як воно є дійсно в Києві. І показувати нашу реальність, як вона є. Вот это взрывы снова. Ой. Очень много шахедов летит. Кошмар. Два часа ночи.
Очень близко взрыва. Как обычно, Коля, у них тут траектория мимо нас летать. Не мимо, а над нашим домом прямо. Ну да. И от взрывов аж окна дрожат. И сигнализация срабатывает на машинах. Господи, сохрани нас, Господи. Вон, гудят опять. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття. Безпека вже целых 2 часа. Главное, что летят и летят, но ты посмотри. И все громче и громче над домом. Они только объявляют. Вон, гул, все громче и громче. Господи. И зудят гады, как пчелы или как комары. Ой. Снова бессонная ночь. Ничего себе, как близко. Все пронесло. Два 2:37 ночи. Господи, так что это будет всю ночь и дальше продолжаться? А спать когда? Уже больше 2 часов тут. Концерт. Ох и громко. Летают над нашим домом и тут же их сбивают.
Друзі, я хочу вам сказати, що тут є певний такий акцент, на якому я хочу зупинитися. Справа в тому, що хто слідкує уважно і хто дивиться наш канал, як ми поверталися з Польщі, які думки у нас були, як ми сприймали дійсність воєнну в Києві. Оці люди, які уважно за цим всім слідкували, вони знають чудово, що я показувала Київ і показую Київ без прикрас. Розумієте, все так, як є. А для того, щоб відкрити трішечки очі на цей момент, то я вам раджу Наталія Левченко. І такі, як вона, очевидно, є такі у мене на каналі, і не один глядач. Переглянути мої відео, чому ми не уїхали з України. Там на російській мові, тому що я тоді ще вела канал російською мовою, і там в мене є «Почему мы не уехали из Украины?» Такое відео у мене є. От там повністю все розкладає на полички і розказую про нюанси. Наталія Левченко, мабуть, думає, що я повинна, каже, показувати нашу реальність. Ну, якщо особисто для мене ця реальність пристойна, то я її так і показую. Наталя Левченко, ви ж розумієте, я не та людина, яка, от, наприклад, живе акціями. Да? Всі ми різні українці. Є українці, які пасуться на оцих ютуб-каналах акційних блогерів. Ловлять постійно акції на продукти, акції на якісь товари. Ну, друзі, так що я якась погана, чи якась ущербна, що я не купую, от не купую я по акціях. Ну, я не вичисляю ці акції, я не прагну десь урвати акційний товар. Я купую смачне, якісне, те, що мені смачно мені і моїй сім'ї. Розумієте? Я не ходжу в магазин «Аврора», із якого зробили культ якийсь, що там типа все дешево, і люди отоварюються в «Аврорі», і влоги прямо запилюють, і пишуть постійні огляди цієї «Аврори». Друзі, ну якщо я не купую товари в «Аврорі», то що? Я не така? Щось зі мною не так? Ну це моє життя, Наталя Левченко. Я ж показую у себе на каналі моє життя особисте. Подобається вам, не подобається. Я вже Арсенія Петровича направляла на інші канали, там, де економія, там, де бідність, там, де. Ну, якщо вам не подобається, що я показую, Наталія Левченко, ідіть на такі канали. Їх дуже багато. У мене звичайний канал звичайної української жінки, трудяги. Звичайної української жінки-трудяги, яка собі заробила на хороше м'ясо, на хороший сир, на хороше молоко. Навіщо мені ці акції? Мені оце ще не вистачає пасти акції. Друзі, я працюю. Я не можу собі дозволити бігати по магазинах, вичисляти акції. Ось так. Так що, Наталя Левченко, показувати нашу реальність, як вона є. Ну, я показую. Я показувала, як я операцію перенесла. Я сказала спасибі лікарям. А деякі мені писали в коментарях, що ой, це ж дорого, хоч бери і вмирай. Ну, друзі, я ж показую своє життя. Як я попала в лікарню тоді. 4 місяці мене не було на каналі, я не знімала свої лікарняні будні. Навіщо я людям буду навішувати свої проблеми? Є блогери, які навішують свої проблеми. Є блогери, які випрошують гроші. У мене теж є, до речі, картка. В описі каналу в мене картка є. І мої глядачі мене дуже гарно привітали з днем народження, я дуже вдячна. На цьому всі донати закінчилися. Ну я ж не вимагаю гроші у своїх глядачів, не прошу. Розумієте? Не показую болячки свої, не виставляю. Це все навіщо це людям?
А ви, Наталія Левченко, кажете, показуйте все так, як є, без прикрас. Та не буду я показувати оці болячки, оце бігатня, оця вся аналізи здавати і так далі. Навіщо це людям? Я, ви знаєте, зовсім не такої думки, що треба прямо все своє показувати. І ще одне хочу вам сказати. Ютуб постійно пише: ознайомлюйте своїх глядачів з графіком відео. Друзі, я ознайомлюю своїх глядачів, я завжди нагадую вам, що в мене на тиждень 3-4 ролика. 3-4 ролика на тиждень. Частіше 3, рідше 2. Але я намагаюся вкладатися в графік. Я також ще знімаю шортси. От єдине, що я закинула, це спільноту. Треба побільше писати в спільноті. От, щоб це так Ютуб нас заохочує, щоб ми спілкувалися із своїми приданими глядачами. От, і пише нам Ютуб, що обов'язково спілкуйтеся із своїми глядачами, які вам віддані. Ну, тобто, предані зрителі, віддані глядачі. Да? От. Ну, що я вам хочу сказати, друзі? Справа в тому, що який би глядач не був відданий, він деякі відео не дивиться. Зараз я вам покажу одну штуку. От уважно на екран. Бачите, що пише YouTube? Постоянные зрители интересуются этим відео менше. Друзі, я не знаю, що не так. Я вже показала, знаєте, свої секретики. Це ж не кожний блогер на це піде. І волосся пофарбувала, і печеньку напекла, і в церкву сходила. Зробила скромну, красиву обкладинку, естетичну, і виставила відео. Правда, я була на вечірній службі на Трійцю 8 числа, і я думаю, ну я ж уже на ніч не буду викладати, що ж я в 11 годин вечора буду викладати відео. Я вирішила його на наступний день викласти, 9 числа. Це понеділок був. На 18 годину вечора я виставила відео. Його подивилися дуже мало людей. На наступний день заходжу, 700 переглядів. Друзі, у мене на каналі ще такого не було. Що це за перегляди? Я щось нічого не зрозуміла. Ви ж мені пишете, давайте, у нас розмова сьогодні така, знаєте, після стресу. Це Аріна після стресу вчорашнього. Так що прощайте мене, прощайте, якщо я когось образила. Мені теж стрес треба, знаєте, випліскувати. Так от я що хочу вам сказати. В общем, не було таких переглядів у мене на моєму каналі ніколи. Щоб на другий день у мене було 700 переглядів. І що вам не подобається в цьому відео? Що його ви не дивилися? Ну добре, що я роблю? А YouTube нам рекомендує міняти обкладинки, якщо погані перегляди, міняти обкладинки. І я даю іншу обкладинку. Я роблю стоп-кадр там із мого відео і поміщаю на обкладинку. Ви знаєте моє ставлення до таких жінок. І як я їх називаю, ви теж знаєте. От. Це ж треба було одягти рожеві штані, в оптагон, да? І прийти в церкву. І одна мені пише, не обсуждайте, віруючі не обсуждають. Шановні, а нічого так, що якщо людина не розуміє, їй треба подивитися мій ролик, мабуть, да? І навчитися, як ходити в церкву. Ніхто так не одягається в церкву. Це що туристи були, чи хто ці жінки були в штанях, в облягон, в обліпон. І взагалі, хто це носить зараз такі штани в обліпон? Може, я щось не розумію? Навчіть мене в коментарях, напишіть мені свої думки.
По-моєму, рітузи носити було колись в моді. Легінси, ну це молоді дівчата носять. Ну так обтягнути і прийти в церкву. І одна пише, віруючі значить, вони не звертають увагу. Нічого подібного. Коли ти молишся, опускаєш очі, і вона перед тобою стоїть, то ти хочеш чи не хочеш, але ти звернеш на неї увагу. І думаєш, да, зовсім, ну чого ти переді мною оце стоїш? Я прийшла, що на твої рожеві штані дивитися. Ну це ж просто. Так от я поставила цю обкладинку, і почали рости перегляди. У мене ще і стрілка там червона була, я потім прибрала ту червону стрілку, а просто залишила її на обкладинці. Я можу поміняти цю обкладинку назад, але переглядів не буде, тому що треба скандал. Глядачу треба завжди скандал. От ми в Болгарії були тоді, я прописала, без скандалу не обійшлось. Відео таке в мене було в Болгарії. Стали дивитися більш-менш. Тобто глядачу постійно потрібно скандал. Ну я скажу зараз одну річ, дуже така, знаєте, цікавинка. У мене не скандальний канал. Труси знімати для того, щоб мене дивилися, я не буду. Розумієте? У мене в соціумі є статус, певний статус. Я не можу собі дозволити, знаєте, якісь нюанси, які дозволяють собі інші блогери. Ось так. Але що я хочу вам сказати, друзі? Оце 4% глядачів з Росії, ми дивилися «Нехту». І там, значить, ж «Нехта» такі цікаві аналізи ж дає політичні. І там, значить, розказують, як у Росії, значить, виступив один із їхніх представників, Михаїл Іванов некий. І цей, значить, Михаїл Іванов розказує всім, що таке YouTube для росіян. І ось буквально дослівно його вислів. Интернет стал новой формой зависимости, которая разъедает основы семьи. Молодые люди вместо того, чтобы общаться друг с другом, строить отношения и задумываться о детях, часами листают ленту, играют в разные игры и смотрят сериалы. Это не просто вред и вредная привычка, это угроза демографической безопасности страны. Ну, це просто смішно. Тобто, треба побільше народжувати дітей, на YouTube не звертати увагу, він шкідливий, і значить, займатися поліпшенням демографічної ситуації в Росії. Справа в тому, друзі, що коли, от пам'ятаєте, почали замідляти YouTube в Росії і в Білорусі, то ми тут всі дивувалися цьому, тому що як це можна, і росіяни всі мовчать. Тобто вони згодні на те, щоб їм замідляли YouTube, щоб вони не могли подивитися, не всі ж VPN-ом користуються, щоб вони не могли дивитися, не могли співставляти факти, щоб вони не могли реальні картини дивитися. Що ж відбувається реально, да? Я не знаю, на що розраховують наші блогери, у яких цільова аудиторія росіяни, і у яких підписки тільки російські. На що ви, дівчата, розраховуєте, я не знаю, ну, монетизації заробітку у вас немає, я так розумію. От. Ну, це вже таке, кожний
Кожний сам собі голова і кожний сам собі вибирає оцю дійсність. Але, друзі, я сьогодні відео веду для того, щоб вам показатися. Тому що в мене по плану завтра-післязавтра Софія Київська, я буду там знімати. До речі, температура, перепади такі, на трійцю 8 числа плюс 33, зараз уже плюс 21. Вранці було плюс 19, я йшла на роботу. Плюс 19. Так що так. Поговорили з вами, зустрілися і до зустрічі в новому відео. Чао!